Друзі, добрий ранок, добрий день. Вже давно забутий формат прес-конференції в нашому прифронтовому місті. Сьогодні ми хочемо підвести підсумки 2022 року. Мабуть, не тільки антикорупційні підсумки, тому що, як і ми всі в нашому місті і в нашій країні, дещо модифікували, змінили свою діяльність. Ми працювали в тому числі по певним темам, пов'язаним з окупацією, з деокупацією, з колаборантами. І, власне, ми в цьому 22-му році стали ще й не тільки антикорупційним центром, а антиокупаційним центром, якщо можна так сказати. Ми намагалися донести до, в тому числі, органів влади, до суспільства інформацію, хто з чиновників, депутатів, представників громади на окупованих територіях співпрацював з окупантами, хто був добровільним таким співробітником, хто був під тортурами, можливо, під якимось примусом. І дійсно наша робота, скажімо, достатньо сильно змінилася у 22-му році, але, на щастя, і завдяки нашим Збройним силам, зараз наша область майже не окупована, і ми можемо більш-менш спокійно тут збиратися і проводити прес-конференції, просто розмовляти. За що я хочу подякувати ще раз Збройні сили України, всіх вояків і воячок, які до цього доклалися і звільняють нашу країну від окупантів. Що стосується більш таких детальної інформації з цифрами, то Євген більш детально про це розповість. Дякую. Да, доброго дня. Теж дякую, перш за все, Збройним силам за те, що ми можемо тут збиратись, що місто не окуповане і область майже не окупована. Це по-перше. Як Дмитро вже сказав, да, трішки назва Харківський антикорупційний центр може не відповідає тієї діяльності, навіть яку ми вели у 2022 році. Але коли там агресор приходить в нашу країну, то, звісно, ми маємо робити все, що може дозволити і наблизити нашу перемогу, в тому числі на інформаційному фронті, в тому числі. Тому в 22-му році ми поділили, можна сказати, напрямки роботи. ХАЦ – це перше, з чого ми почали там в березні, коли всі ще не могли навіть остаточно повірити в те, що повномасштабна йде війна в країні вже. Це спростування російських наративів, пропаганди, фейків за допомогою, в тому числі, звернень за коментарями до офіційних органів, до міськради Харківської. Намагалися знаходити, можливо, дуже часто, наприклад, фото, відео, які використовувала російська пропаганда, які не мали відношення до подій в регіоні, у Харкові. Ми зосередились більше на спростуванні саме російських наративів та фейків, які стосувалися міста Харкова та області. Другий великий напрямок, коли почали вже російські пропагандистські ресурси висвітлювати, що відбувається на захоплених територіях області, показувати діючих осіб, які пішли на співпрацю з Російською Федерацією. Ми намагалися встановлювати цих осіб, хто ці люди, який бекграунд мають, для того, щоб в тому числі і прокуратура, можливо, і Служба безпеки України якомога швидше оголошували підозри цим людям. За нашою роботою 15 осіб, які ми публікували, які на той момент не були з підозрами, потім отримали підозру, декого і затримали в тому числі. І третій напрямок великий спочатку в березні, це там з березня, може, по липень ми не займалися цим, тому що вважали, що на той момент, можливо, це не те, щоб недоречно, але ми намагалися такий період якийсь дати владі розібратися, як діяти взагалі в умовах повномасштабної війни. Тому ми не висвітлювали майже публічні закупівлі, ми не висвітлювали діяльність органів Харківської міськради, Харківської обласної військової адміністрації, там і
більш маленьких міст влади і так далі. Ну, потім ми повернулись до цього десь з липня-серпня. Це третій великий був напрямок нашої роботи. І були також три, ну, піднапрямки такі, як вплив російських санкцій, вплив санкцій на Росію, які вводили країни там ЄС, Сполучені Штати Америки, Велика Британія і так далі. І напрямок пов'язаний з тим, що ми висвітлювали, знаходили агентів впливу на Заході в країнах ЄС, в Сполучених Штатах російської пропаганди, агентів впливу. Хто ці люди, наскільки в них, так скажімо, одіозний бекграунд, наскільки довго вони вже співпрацювали до повномасштабної війни з Росією і так далі. Якщо зупинятись на кожному з напрямків, то по, наприклад, спростуванню фейків російської пропаганди, ну, це більшість з них були, це були прильоти, наприклад, в лікарні, в школи, у Харкові, коли вони намагались наголосити, що там базувалися збройні сили або там батальйони і так далі, ну, ТРО і так далі. Якщо стосувалось колаборантів, то, ну, це з останніх, така тема грудня, можна сказати, коли там листопада, коли звільнили майже всю область, почались затримання тих осіб, які не побігли до Росії, і пішли перші вироки, пішли перші судові засідання по запобіжним заходам. Ну, з останніх на таких досить гучних кейсів це і коригувальниця Дар'я Кригіна, яку спочатку випустили під заставу, потім взяли, ну, кейс той, який ми опублікували, можна сказати, це і ось на днях, можна сказати, директор стадіону в Куп'янську, якого теж не взяли під варту, перша інстанція судова, друга взяла. Це кейс старого Салтова, старосалтівського селищного голови, якого теж в апеляції все ж таки в СІЗО повернули. З таких гучних розслідувань 22-го року це, можна сказати, по заступнику Харківського, голови Харківської облради Богдану Мальованому, у якого виявився паспорт Російської Федерації, якого відсторонили, але не звільнили від роботи, наскільки ми розуміємо. ДБР, Служба безпеки, підтвердила про те, що з відкритих даних навіть російської програми можна побачити, що у цієї особи є подвійне громадянство, паспорт Російської Федерації. Ну і, звісно, на такій посаді під час повномасштабної війни з Російською Федерацією така особа не має знаходитися. А ми бачили, скільки зайняло часу лише, щоб його там відсторонити. Там декілька місяців були фактично така підкилимна боротьба політична в Харківській облраді. Це також, якщо з розслідувань казати, ще розслідування, коли переписали бізнес Євгена Мураєва, якого британська розвідка наголошувала на тому, що цю особу хочуть зробити, так скажімо, гауляйтером всієї захопленої України, де їм вдасться захопити. Переписали бізнес на, так скажімо, куратора, за даними ЗМІ, «Слуги народу» Харківської. Ну, в минулому куратора, наскільки ми розуміємо, але куратора Вадима Слюсарєва. Але це не точно. Що-що? Але це не точно. Ну, так, ми не знаємо, якби, які відносини там до сих пір у Вадима Слюсарєва з керівництвом партії «Слуга народу», але на його адвокатку та нього переписали дві фірми, які були, так скажімо, з оточення Євгена Мураєва, в якій в одній з них він був керівником навіть. Тобто теж було досить гучне розслідування. Ну, звісно, що було розслідування от нещодавне, наприклад, по тому, як відновлюють житловий фонд Харкова. Там вже півмільярда гривень витратили. Ми багато писали там про завищення цін на окремі матеріали. Наприклад, хто отримує ці кошти найбільше, ну, там, житлобут один, звісно. Писали багато ми про, так скажімо, реконструкцію, а міськрада вважає поточний ремонт вулиці Весняна,
досить така історія довго тривала, декілька років вона була, а потім під час війни міськрада фактично єдиний проєкт, який в 22-му році такий глобальний реалізувала, це швидко прибрала трамвайні рейки, хоча спочатку була обіцянка одну колію залишити. Це при тому, що країни ЄС зараз також допомагають і передають трамваї. Ну, можна було 26-й маршрут не прибирати настільки швидко і з присмаком війни фактично це зробили. І це ще більше питань додало до тих, які були щодо доцільності взагалі розширення цієї вулиці за рахунок трамвайних колій. Ну, це з найголовнішого, що було в нас у 22-му році, можливо. Ну, якщо там по кейсам, я сказав, по розслідуванням, так. Ну, власне, це, мабуть, звісно, що в цьому році ми дещо відкрили для себе багато нового, і, на жаль, відкрили багато нового, в тому числі в, скажімо, харківському політикуму в широкому сенсі. На жаль, багато людей в області стали поганим відкриттям і для мене особисто, і я думаю, що для багатьох з нас, як вони себе повели і що відбувалося. Тому єдине, що хочу додати до Євгена, таке узагальнено, скажімо так, що до травня місяця, мабуть, минулого року, органи влади дійсно були, як і всі ми, мабуть, в певному шоці, були, не займалися звичними практиками освоювання бюджету. Тобто вони займалися, покривали якісь необхідні потреби, такі, скажімо, щоденні. Але з травня все, на жаль, почало повертатися на круги своя. І навіть можна сказати, що дещо погіршилося, тому що в воєнний час інструменти демократичного контролю і суспільного контролю, вони обмежені. Ну, це якби нормально і це очікувано, але цим почали користатися ті самі, скажімо, корупціонери і міського рівня, і обласного рівня, і місцевого рівня в області. І почали ще більше, на мій погляд, зловживати. І це, на мій погляд, є одним з таких негативних висновків минулого року. Тому що мені здається, що наш стан нашої держави, нашого місцевого самоврядування, всі ці зловживання, вони були одною, не єдиною, звісно, але одною з причин агресії Росії в тому сенсі, що вони вважали, що у нас тут все погано, у нас тут все тримається, скажімо так, на чесному слові, і ми здавалися їм легкою здобиччю. І це потрібно змінювати, ми не повинні повертатися до тих практик, які привели нас, в тому числі вони привели нас до агресії проти нас. Я додам лише, що система публічних закупівель ProZorro зараз працює, можна сказати, в обмеженому, так скажімо, виді, тому що замовники не зобов'язані зараз проводити аукціони, їх, можна сказати, відмінили нещодавно. Замовники не зобов'язані викладати договори, які укладають, тому що там 90 днів з моменту закінчення воєнного стану їх треба опублікувати. Тому ми не тільки не моніторили там з березня по липень, а майже не тільки тому, що, так скажімо, дали там владі зрозуміти, що відбувається, а й тому, що майже нічого не було з даних. Ну і зараз не так багато їх, а на той момент взагалі їх майже не було. І портал публічних фінансів, і система ProZorro публічних закупівель, можливо, там відсотків на 30-40 публікуються, може і менше від того, що укладаються які договори. Тому з цього плану фактично немає розуміння остаточного, наприклад, один департамент укладає договори і публікує
щодо робіт, пов'язаних з обороноздатністю області. Ну, тобто такий досить чутливий і, ну, можна сказати, досить секретний документ, який, може, і не треба публікувати в системі ProZorro, я згоден. А дехто може не публікувати, як там в області хтось закупить овочі, наприклад. Ну, тобто немає чітко, фактично під сьогоднішні умови підлаштувались ті, хто не хоче публікувати закупівлі і договори, і фактично можуть не публікувати ті закупівлі, які не мають жодного відношення до того, чи побачить їх ворог, чи ні. І в той же час публікуються такі договори, які дійсно там на ремонт, наприклад, доріг обласного значення, які може і не на часі може публікувати на сьогоднішній день. В принципі, все, що хотілося. А, ну єдине, що хотілося би додати, що ХАЦ в 22-му році увійшов до коаліції всеукраїнських організацій «Україна. П'яте ранку» щодо документації воєнних злочинів і «Райс Україна» – коаліція щодо відбудови країни. Це такі національні коаліції. Да, і коаліція, що п'ята ранку, ми там дійсно співпрацюємо з багатьма організаціями місцевими, в тому числі з інших регіонів, щодо збору свідчень і документування військових злочинів, ну, відповідно, їх подачі там до прокуратури і інших органів. Ну, це більше жарт, ну такий жарт. Жарт з присмаком правди. Ми плануємо, ну, більше ми все ж таки зараз концентруємося вже на тих, на нашій повсякденній діяльності ще довоєнній. Ми будемо моніторити закупівлі, ми будемо моніторити використання ресурсів, якщо це буде можливо. Ну, і у нас ми дійсно моніторимо притягнення до відповідальності колаборантів. Тобто ця історія, це вже в цьому році, там та ж Дар'я Кригіна, я, там є ще певні думки щодо інших людей, які, ну, ми чули щодо Гауля і Тараса Венців, не пам'ятаю прізвищ. Да, Донник, да. Да, теж, яку, на жаль, зараз Новомосковський суд Дніпропетровської області залишив на свободі. Є багато таких ситуацій, які викликають у нас, певно, ну, скажімо, подив, акуратно скажемо. І ми плануємо певні активності щодо цього. Щодо того, щоб ці люди не, ну, люди, які здавали наших ветеранів, здавали всіляких активістів, проукраїнських мешканців до окупаційних адміністрацій, до окупаційної влади, так скажемо, в лапках. Вони повинні нести серйозну відповідальність, вони не повинні, як іноді по формальним причинам, просто отримувати вироки суду, що вони не мають права займати посади в органах державної влади, коли вони їх в житті і не займали. Тобто, фактично, це вироки, ну, формальні. Чи потягнуть такі справи більш пильну вашу увагу до судів? Ну, якщо це буде можливо, знову ж кажу, що інструменти демократичного контролю в воєнний час, вони дуже умовні. Ми розуміємо, що якщо б це було, був мирний час, багато було б офлайн нашої реакції на багато подій там і щодо судів, і щодо місцевого самоврядування нашого, яке робить там деякі, ну, дивні речі, скажімо. Але, на жаль, у нас певним чином зв'язані руки, як у всіх нас, не у нас, а у нас, як у суспільства, я маю на увазі. Да, я додам лише, що от по першим вирокам за колабораційну діяльність от в області, да, є певна невідповідність. Ну, люди навіть дивуються, що хтось там був старостою в окупаційній владі і отримує там позбавлення права бути на посадах. Хтось, наприклад, там займався благоустроєм міста під час окупації, отримує реальний строк, ну, строк фактично, вирок, да, суду. Ну, тобто не приховується не тільки в нашій області, що є певна невідповідність, коли за одне і те ж саме один суд може дати реальний строк фактично, а інший суд фактично звільнити від відповідальності, тому що для більшості людей, які це позбавлення права займати посади, воно не є принциповим. І в
фактично вони навіть умовного сроку не отримують. В українській системі влади вони ніколи не займали жодних досудових посад. Вони не були. Тобто це люди, які не мають відношення до посад, тобто їх як можна там звільнити від польоту в космос. Вони туди не літали і не збираються. Ну це фактично безкарність. Якось так. Я читала, що ця Кригіна, вона є однопоклицею Богдана цього... Мальованого. І ви кажете, що його не сторонили від його посади, але все одно він тими справами займається. Я не пам'ятаю, чи є Кригіна одногрупниця Мальованого, але мені здається, точно однокурсниця. Тобто... Не факт, що вони в одній групі, але здається мені, що вони на одному курсі навчалися. І по інсайдерській інформації вони добре знайомі. Були до цього, до всього. Чи мальований дійсно, на мій погляд, не зовсім юридично чисто був відсторонений від посади? Тобто там є певні питання, і у мене питання, чи наскільки ця... Чистота процедури відсторонення, тим більше вона здається строкова, там на декілька місяців, там 34 місяці, до речі, може він вже і повернувся до діяльності. Може він вже на сьогодні далі виконує своє повноваження. Так от, наскільки це було відсторонення навмисне, щоб дати йому певні аргументи в майбутньому для оскарження цих рішень? Це перше, в мене велике питання. Мені здається, що є певні проблеми зі збором обласної ради для того, щоб зняти заступника, треба збиратися офлайн. Згідно законодавства, там потрібно таємне голосування. Таємне голосування потрібно робити відповідно офлайн, не онлайн-сесії. Але я думаю, що все ж таки там були певні процедури, і вони є, і ми їх там, скажімо так, розробляли якісь для себе сценарії, як це можливо було зробити, і це можливо було зробити. Не тільки, просто відсторонити, але відсторонити таким чином, щоб він дійсно був відсторонений. Мені взагалі дивна ця історія з Богданом Мальованим, я скажу відверто, тому що ця ж, якщо ви пам'ятаєте, вона піднялася ще там за 2-3 тижні до другої фази війни. І ми пам'ятаємо, як ще до липня, мабуть, керівництво обласної ради робило вигляд, що нічого не відбувається. Розповідали, що у нас є ми відправили запити, ми чекаємо відповідь, йде війна, по-перше, людина, дивіться, при відсутності голови обласної ради на місці, її не було декілька місяців в Харкові, її заступник в тій ситуації міг сказати, що я тепер голова. Ми розуміємо, що б це було взагалі? От ми розуміємо ті ризики, які люди ці роблять. Вони просто всіх нас підставляють під такі проблеми, такі потенційні, які могли статися, що це було б, І, на щастя, цього не сталося. Тому що людина, яка отримала своє громадянство в 2014 році, якщо не помиляюсь, в квітні або в травні в Севастополі, в окупованому, щойно окупованому, я вибачаюсь, які тут ще потрібні розслідування. І це все відомо з відкритих даних, це підтверджується. Тому що коли там писали, що нам потрібні якісь відповіді, я навіть, писав в коментарях голові обласної ради, давайте я вам прийду за 5 хвилин, покажу, що він є. Це просто на телефоні робиться за 3 хвилини, що він громадянин Російської Федерації з відповідними ІНН російськими і так далі. І на сьогодні все так відбулося. Сором'язливо, я б сказав. Тобто людина з російським громадянством на цей час, хоч і відсторонена, можливо, але я не впевнений, що він до сих пір відсторонений, є заступником голови Харківської обласної ради. Після всіх цих прильотів, горя, вбивств, мордувань, катувань, зґвалтувань, які дозволила на території нашої області і країни Російська Федерація. Це просто плювок всім громадянам. Я просто вибачаюся, по-іншому я це назвати не можу. Дякую. Дякую вам.